Україна, Київ, масові протести. Ці слова вже другу добу поспіль звучать у ефірі світових ЗМІ від Америки до Китаю. Знову як у 2004-му. Україна у фокусі всієї планети. Репортажі з Майдану, якщо не відкривають випуски новин, то серед найгарячіших. Українська міліція брутально розпалила демонстрантів на Євромайдані в Києві. Now in Ukraine we're getting reports that protesters have stormed the city council building in the capital Kiev. Thousands of anti-government protesters are staging a nationwide strike in Ukraine. BBC, CNN, Аль-Джазіра, німецькі, польські телеканали кожної години поновлюють новини з Києва для своїх глядачів. Прямі включення з Майдану, репортажі, коментарі. Багато ЗМІ надіслали до України свої знімальні групи. На столичних вулицях британські, німецькі та польські журналісти. Сотні інших телеканалів використовують трансляцію світових інформаційних агентств.